Оскільки 19 числа в місті Одесі в трьох районах планується відключення води, заклади освіти до цього готові. У дитячих садочках будуть працювати чергові групи, і батьки, які не мають з ким залишити дитину вдома цього дня, можуть привезти дитину до дитячого садочка. А школи працюватимуть за трохи скороченим графіком уроків. Замість 45 хвилин уроки триватимуть 35 хвилин. Таким чином, у свого вчителя потрібно дізнатися, особливо в початковій школі, о котрій годині маємо забрати дитину додому. Сніданки у початковій школі будуть організовані.